Вдалині від шумних міст, у тиші лісів, є невелике село Монастирок Борщівського району. Сюди приїжджають сотні паломників, щоб на власні очі побачити прадавній печерний храм, розташований високо у скелі, й отримати зцілення душевне і тілесне. Це унікальне місце своїм вважають як християни, так і язичники. Монастирок отримав свою назву недаремно, адже з давніх часів тут почали оселятися монахи, заснувавши Хрестовоздвиженський монастир. Їхні келії розташовувалися у печерах. Як виглядали ці скромні помешкання, можна побачити і зараз. Келія була облаштована піччю, де печерники могли готувати їжу. Тут праворуч ви бачите келії, в яких жили монахи, Хрестовоздвиженський чоловічий монастир. Він був у нас довший час і десь приблизно 200 років тому він перестав діяти. А з приходом отця Феодосія у 2001 році отець у нас ієромонах. У нас почалась активно відновлюватися святиня, проводились різні капітальні ремонти, різні взагалі ремонтні роботи. І сьогодні дуже багато зроблено, ми можемо це, маємо можливість це побачити. У 18 столітті на цьому місці стояв дерев'яний храм. Та він згорів, і дивом вціліла лише ікона Богоматері. Зараз ікона недоступна для огляду, оскільки перебуває на реставрації. Образ вважають чудотворним. Так кажуть, за такими давніми переказами, що коли церква лишилась, то на тому місці залишилась одна ікона. Церква все повністю вигоріла, а залишилась одна ікона, яка збережена до сьогоднішнього дня. Коли до неї торкатись, то люди відчувають, від неї йде тепло. Тому, напевно, її вважають чудотворною і до неї так багато сюди їде людей. Від кам'яного храму спускаємось до печерного, куди веде хресна дорога. Перше, що кидається у вічі – величезний камінь. Існує легенда, що сюди його разом зі своїми опришками із того боку ріки приніс Олекса Довбуш. Та насправді значення каменю зовсім інше. Відомо, що його у своїх обрядах жертвоприношення використовували язичники. Вже з часом переходу християнства на ньому вирубали хрест, але ці язичниці, такі атрибути на цьому камені збереглись до сьогоднішнього дня. Коли зверху поставити от... Є виїмки на цьому камені, коли тут, наприклад, розкласти, то це є сузір'я Великої Ведмедиці. Також, напевно, наскільки цей камінь питався кров'ю, бо коли язичники приносили у жертву ягнят чи телят, і, ну, ця ж кров, ми розуміємо, вона стікала от туди рівчиком, але це все-таки воно залишило щось в камені. Що 27 вересня тут храмове свято, тут святять воду у цьому хресті, його відмивають, відбілюють до білого кольору, але через 2-3 дні він все рівно стає червоний. Поблизу – печера, в якій здавна знаходили прихисток монахи. На стіні – образ Ісуса Христа із закритими очима, який вважають нерукотворним. Кажуть, якщо щиро помолитись, то відпускаються найтяжчі гріхи. Колись в радянські часи тут збирались сільські жінки, які ходили сюди і молилися, але це було, звичайно, заборонено, і тому цю ікону переважно старались замальовувати, чи фарбою, чи вапном, щоб її не було видно. Але все-таки на другий день вона знову проявлялась, а те все відпадало. Так само і зараз хотіли б її відновити, але ніяка фарба не чіпляється, вона має свій колір, і ми не можемо тут відновити щось, додати своє. Це місце оповите безліччю реальних історій і легенд. Біля храму є незвичайний камінь. Якщо придивитися, то можна розгледіти у ньому голову богатиря. Саме його місцеві вважають своїм оберегом. А якщо піднятись вище над храмом, відкриваються краєвиди, від яких перехоплює подих.